Дякую, що залишаєтеся на сьомому каналі. Ви дивитесь Live Studio. Мене звати Євген Салтан. Я вас вітаю. Цю інформаційну годину ми починаємо з такої теми. Уповноважена Верховної Ради з прав людини Людмила Денісова звернулася до ЮНІСЕФ у зв'язку з мілітаризацією дітей в ОРДЛО. Про це вона написала на своїй сторінці Facebook. Цитую: «На тимчасово окупованих територіях Донецької та Луганської областей проводиться системна політика мілітаризації дітей. Окупаційні адміністрації перепрофілюють навчальні заклади середньої освіти в кадетські корпуси військового і козацького типу, впроваджуючи компонент, який базується на принципах пропаганди і ідеології, спрямований на формування стійкого негативного ставлення до України, а також нав'язування визначених принципів віросповідування», зазначила Денісова. Далі на цю тему будемо спілкуватися з Олександром Остапенко. Це представник Уповноваженого Верховної Ради України з прав людини в Південних областях. Пане Олександре, я вас вітаю. Да, вітаю вас тоді. Дякую, що долучилися. Тож, Людмила Денісова звернулася до ЮНІСЕФ. Як ви думаєте, якою ж може бути реакція з боку міжнародної організації? Ну, до речі, якщо характеризувати ситуацію на в окремих районах Донецької і Луганської області, які окуповані Російською Федерацією, то треба сказати, що там взагалі то системне порушення прав дітей, в тому числі на гідні умови виховання, на освіту, там на інші речі. Але занепокоїть більше всього того, що адміністрація якраз робить все можливе для того, щоб виховати дітей в такому, знаєте, там ще радянському дусі, і головне в дусі ненависті до всього українського і до України як держави. І в цьому сенсі я не очікую, якщо чесно, якоїсь там дуже ефективної, скажімо, реакції на порушення статті 8 Конвенції Організації Об'єднаних Націй. Але в будь-якому разі треба розуміти, що постійне привертання уваги до порушення прав наших громадян на тимчасово окупованих територіях, в тому числі в Криму, воно весь час тримає на порядку денному питання болючі для України, питання окупованих територій і порушення прав наших громадян. Таким чином, навіть якщо не буде такої реакції, мені важко навіть уявити, яка вона може бути відносно окремих районів Донецької і Луганської області, рахуючи те, що вони не є суб'єктами міжнародного права і ніяким чином не здатні самостійно якось реалізовувати політику. Вони фактично продовжують політику Російської Федерації. Я не думаю, що буде якісь жорсткі санкції або резолюції відносно, там, скажімо, Російської Федерації. Але в будь-якому разі це, ще раз підкреслюю, постійно тримає на порядку денному питання порушення прав наших громадян в цих районах. Також дивіться, пане Олександре, Людмила Денісова зазначила, що ось ця ідеологія спрямована на негативне представлення до України. А ось можете тут пояснити, як же саме, яку саме пропаганду там ведуть проти нашої держави? Ну, практично, дивіться, постійно наголошують на уявному, да, і формують таке уявлення, що у нас в Україні процвітає націоналізм і фашизм. Створення великої кількості мілітарних дитячих організацій, да, великої кількості там кадетських, казацьких корпусів там і так далі, вони ментально пов'язують молодих людей, які виховуються зараз на тимчасово окупованих територіях, не з українською традицією, а з традицією переважно російською, а скоріше навіть радянською традицією. Да? Тим самим таке виховання, по суті, калічить дітей, тому що воно, по суті, не готує їх до майбутнього життя. Да? Тобто квінтесенцію виховання, яке сьогодні є в Донецькій і Луганській областях, окремих районах окупованих цих частин цих областей, це є вмерти за руську ідею. Да? І це фактично не ніяким чином не сприяє тому, щоб ця молодь готувалася до сучасного життя. А ось скажіть, у цій ситуації Україна може, так би мовити, вдарити у відповідь контрпропаганди, хоча ненавиджу це слово, пропаганда, але тим не менше? Ну, Україна багато робить для цього, да, і пам'ятаєте критику, яка була стосовно
прийнятого рішення про облегшення вступу виходців з Донецької, Луганської областей, да, з цих окупованих територій, до наших українських вишів. Таким чином, сам факт, да, сам факт існування і проживання людей у нас тут краще, ніж в тих Донецьких, Луганських областях, і та молодь, яка буде у нас навчатися, це вже є способом так званої асиметричної дії. Да, таким чином, ми повинні робити там всі можливі ходи і заходи, да, щоб та молодь, яка на сьогоднішній день, на жаль, зростає на окупованих територіях, пов'язувала себе ментально і бачила, що у нас тут краще, ніж в Росії і ніж на цих окупованих територіях. І тоді все вийде автоматично і не буде у цьому способі виховання ніяких шансів перемогти. Ну, дивіться, є начебто телеканал «Дом». Як ви гадаєте, чи має бути якомога більше подібних ось медіа-майданчиків для того, аби Україна могла доносити свою правильну позицію? Конечно, ну, напевно, так, да. Чи будь-які способи донесення інформації, да, через соціальні мережі, це через телебачення, да, на жаль, я не можу констатувати, що ми ефективно здійснюємо цю інформаційну політику на сьогоднішній момент на цих територіях. Радіо, FM-канали, да, все, що завгодно, що може донести правдиву інформацію, тому що, по суті, ці люди всі, не тільки діти, а їх батьки, да, і всі люди, які проживають на цих територіях, вони живуть в інформаційному голоді, да, вони не знають, що твориться в світі взагалом і в Україні, зокрема, а мало того, їм і живуть під постійним тиском пропаганди. Да, і там працює ціла машина в цьому плані, в тому числі підсилюючися можливостями Російської Федерації, яка там без сумніву домінує. І в цьому сенсі наша політика, в тому числі інформаційна, ви сказали, це пропаганда, і в цьому в пропаганді, до речі, немає нічого поганого, особливо в умовах війни, якщо ця пропаганда спирається на утвердження демократичних цінностей і цінностей людських. Да? І в цьому сенсі ми повинні створювати такі альтернативні продукти. Я дуже вам дякую, пане Олександре, за те, що ви долучилися до нашого ефіру. Це був Олександр Остапенко, представник Уповноваженого Верховної Ради України з прав людини в Південних областях. Я нагадаю, що Уповноважена Верховної Ради з прав людини Людмила Денісова звернулася до ЮНІСЕФ у зв'язку з мілітаризацією дітей в ОРДЛО. І наостанок я проанонсую ефір, який ви побачите о 19:20. Аднан Ківан. Откровення мецената про дитинство, переїзд в Одесу, корумпованих чиновників, особливості бізнесу у різних країнах світу, моральні ідеали, виховання дітей, розвиток якісної медицини в Україні та нові грандіозні плани компанії «Кадор Груп». Подробиці про життя одного з найбагатших людей країни, які не знав ніхто, вже сьогодні о 19:20 в ефірі 7-го каналу. На цьому я з вами прощаюсь до 17:20. Далі ефір продовжить моя колега Наталя Костенко.